Не гриби і не ягоди. Піротехнічна група Головного управління ДСНС України в Одеській області під час планового розмінування лісового масиву міста Березівка вилучили понад 300 одиниць вибухонебезпечних предметів. Як повідомили у прес-службі відомства, піротехніки розпочали роботу щодо пошуку вилучення та знищення вибухонебезпечних предметів 6 вересня. У ДСНС підкреслили, що в цьому лісовому масиві за часів Другої світової війни велися запеклі бої, тому там залишилася велика кількість різних боєприпасів. Глибина залягання деяких із них сягає до 1 метра. Рятувальники вже обстежили 3 гектари місцевості та вилучили понад 300 одиниць артснарядів та ручних гранат. Вилучені предмети транспортуються та знищуються шляхом підривання на території заздалегідь визначеного полігону. В лісовому масиві поблизу міста Березівка дуже часто знаходили різні боєприпаси часів минулих війн. Тому одеські піротехніки провели планове розмінування території. Починаючи з 7 вересня, було знайдено більш ніж 300 одиниць різних боєприпасів. Вчора, 13 вересня, на спеціальному підривному майданчику всі боєприпаси було знешкоджено.